За смерть дитини, яка провалилася у відкритий люк, покарали начальника каналізаційних мереж західної дільниці Львівводоканалу. Судова тяганина тривала півтора роки. Трагедія сталася у жовтні 2013-го. В місті Лева серед білого дня у відкритий каналізаційний люк провалився дворічний хлопчик. По стежці бабця гуляла з хлопчиком, хлопчик ішов трошки швидше і спригнув на люк, і люк провалився. Хтось із свідків одразу стрибнув у колодязь, та, на жаль, марно. Хлопчика знесло течією, його знайшли рятувальники вже наступної доби. Малюк був мертвим. Справою одразу зайнялася місцева прокуратура. Розпочали з перевірки роботи Львівської міськради. Потім була інвентаризація та повний аналіз усіх каналізаційних люків водоканалу. Врешті-решт, в трагедії звинуватили керівника дільниці місцевого водоканалу. Він мав забезпечувати періодичне обстеження каналізаційної мережі на території району і також забезпечити якість виконання таких робіт. Суд задовольнив клопотання прокурорів і визнав винним начальника дільниці каналізаційних мереж Степана Дацка. Чоловіку дали 4 роки позбавлення волі, однак сам засуджений заперечує свою вину. Каже, люк, у який провалився хлопчик, перевіряли за кілька днів до трагедії. Причиною нещасного випадку стало те, що на каналізаційному колодязі, який є елементом каналізаційної мережі, був відсутній корпус люка на момент падіння дитини. Адвокати засудженого кажуть, підзахисний став у цій історії цапом-відбувайлом. А справжні винуватці, які поцупили за кілька днів до трагедії люк, на волі. В міліції триває провадження, злощасних крадіїв і досі шукають. Про те, що карати потрібно саме збирачів брухту, одразу казав і мер Львова. Хоч раз брухтось покараний за крадіжку люка, не карають. А тому це вважають закритий злочин. Якщо б одного злапали, руку відрубали, ніколи б такої біди не було. І це кожного дня відбувається, кожного дня є крадіжка. В Україні щороку у відкритих каналізаційних колодязях гинуть люди. Здебільшого діти. Львівщина, Дніпропетровщина, Чернівці та навіть Київ. Усюди збирачі брухту крадуть кришки і наражають людей на небезпеку. Крадуть ці люки і здають їх на метал. Значить, на жаль, потім це кваліфікується як дрібна крадіжка, і ці люди не отримують кримінальної відповідальності, не попадають в міста позбавлення волі, а далі продовжують це робити. Треба за це вводити кримінальну відповідальність окремо, тому я пропоную доповнити кримінальний кодекс статтею викрадення крадіжки люків. За відповідний законопроект проголосували у Верховній Раді. Щоправда, лише в першому читанні. Під час обговорення на засіданні профільного комітету депутати вирішили, документ потрібно відправити на доопрацювання. Бо посилити відповідальність потрібно не лише за крадіжку люків, а й інших металів. У нас дуже часто є така, і в практиці стикався, коли крадуть електропровода. Обрізають, і провід під напругою падає і лежить. Це ж теж висока суспільна небезпека? Не менша небезпека від того, що розбирають трансформаторні станції, труби вирізають. Думаю, що треба повернути на доопрацювання автору. І треба підготувати законопроект, пане Антон, який буде охоплювати всю царину, завдання шкоди комунальним, мережам, які можуть призвести до травмування або загибелі людини. Отже, очевидно, життю людей загрожує не лише крадіжка люків та дротів, які залишаються лежати під напругою. Збирачі брухту розбирають все, що заманеться. Є випадки, коли навіть зникає сотні метрів залізничних колій. Годі казати про ще одну глобальну проблему – ліфти. Їх механізми також дуже приваблюють крадіїв. Найпопулярніша запчастина – мідна гальмівна шпуля. Без неї ліфт може не зупинитися і навіть впасти. Підрахувати кількість жертв в результаті крадіжок ліфтових механізмів, мабуть, неможливо, бо ледь не щомісяця по всій країні трапляються нештатні ситуації. Звісно, ще більше інцидентів, коли через поцуплену запчастину в багатоповерхівках місяцями просто не працюють ліфти. Фахівці кажуть, проблему потрібно вирішувати терміново, і саме суттєве посилення відповідальності за крадіжку життєво важливих запчастин може зменшити кількість мисливців за металом. Это очень важно с точки зрения безопасности. Существуют виды краж, при которых возможно травмирование пассажиров, которые находятся в кабине лифта. Например, кража тормозной катушки вместе с элементом крепления. В этом случае, кроме того, что тормозная система не действует,
злоумышленники разводят тормозные колодки, и тормозная система оказывается незадействованной. И в этом случае возможно травмирование пассажиров, так как лифт в случае движения вниз может набирать скорость и возможно только экстренное торможение путем ловителей. И как элемент воровства, например, приводы дверей кабины, короткое замыкание в шахте и возникновение пожара.